Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Чим живе область?». І, як завжди, ввечері по середах ми обговорюємо питання, актуальні питання життя нашої Миколаївщини. Я Катерина Тригубова і я рада вітати нашу гостю. Сьогодні в гостях у студії Ірина Осауленко, начальник служби у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Говорити будемо про роботу служби і про питання, які вирішують ці люди, які працюють у службі, а також про сім'ї, про батьків, які віддають своє тепло, тепло своїх сердець, душ тим дітям, які волею долі були позбавлені піклування і тепла рідних людей. Хочу нагадати спочатку, що 20 листопада Україна разом зі всім світом відзначатиме День спільних дій в інтересах дітей. Чому 20 листопада? Тому що в цей день, але в 1989 році, була прийнята Конвенція ООН про права дітей. А ми, Україна, ратифікували її в 1991 році, у вересні. Що буде підготовлено, що саме от містить цей день спільних дій в інтересах дітей? Хто діє спільно цей день на захист інтересів? Ну, по-перше, щодо дітей, то всі, хто може, долучати до цієї шляхетної такої справи. Адже це всі суб'єкти соціальної роботи, це громадськість, це будь-хто може бути долучений до цієї справи. Є основні пріоритетні пріоритети державної політики в соціальній сфері щодо саме роботи з дітьми. І звісно, що ми працюємо не тільки з дітьми, які позбавлені батьківського піклування, дітьми-сиротами, а звісно, що і дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, і взагалі в сімейних, більш нормальних дітей з більш нормальних сімей. І, звісно, що пріоритетами це є, по-перше, збереження сімейного середовища для дитини, це запобігання вилучення дитини з сім'ї. Якщо сім'я опинилась в складних життєвих обставинах, то, звісно, що робота з цією сім'єю щодо подолання цього, скажімо так, недугу. Це і розвиток сімейних форм виховання. Особливо ми звертаємо увагу на дітей, які залишились без батьківського піклування. Це і захист дітей, які постраждали від насильства в сім'ї. І, звісно, що і попередження такому негативному прояву. І, звісно, що і жорстоке поводження з дітьми також ми звертаємо на це увагу. І обов'язково працюємо над цим. Це все відбувається протягом року, тому що День спільних дій – це лише один раз на рік, але все ж таки є в цей день щось таке, що робиться тільки в цей день. Можливо, проводяться якісь конференції, семінари, можливо, більш таким вузьким колом збираються спеціалісти разом з батьками, тими ж з батьками-усиновлювачами або ж з батьками-вихователями для того, щоб обговорити щось, якусь нагальну проблему, яку, доречно обговорювати саме в цей день. Щось буде таке подібне? Всі ці напрямки ми будемо розглядати на круглому столі, який організовує Служба у справах дітей. Ми будемо запрошувати всіх суб'єктів соціальної роботи і, звісно, що громадськість. І обов'язково прийомні батьки, батьки-вихователі з дитячих будинків сімейного типу також будуть запрошені. І будемо піднімати всі ці питання, звісно, що на попередження як дитячого сирітства, так і насильства, так і влаштування дітей до сімейних форм виховання. Пріоритетним влаштуванням до сімейних форм виховання це у нас є усиновлення. І Миколаївська область в цьому році, як і в минулому, йде все далі і далі, і збільшується щороку кількість дітей, які потрапляють до сімей усиновлювачів. І, звісно, да. Я хочу сказати так, що ми також, наша телекомпанія, вона вже 5 років допомагає, скажімо так, дуже в цьому так, на нашій службі. Ми долучилися до цієї справи в 2010 році. У нас була започаткована програма «Шукаю батьків». Її автором є я. Вона виходить у нас кожного вівторку у 20:45. Будь ласка, хто
хоче долучитися до цієї справи, будь ласка, дивіться, тому що там не тільки можна познайомитися з дітьми, так, от таке відео знайомство з дітьми, які потребують допомоги з боку дорослих, але ще й послухати дуже цікаві, такі у нас є сторінки, бесіда з психологом на різні теми і виховання, і якихось нюансів, які виникають в сім'ях, не лише в прийомних, і там, де є діти, які прийшли вже, ну так, народилися в серці, так, у батьків. Ні, ці бесіди, вони стосуються, ну, будь-якої проблеми або ж якогось цікавого факту з життя сім'ї. І зараз хочу запропонувати і нам тут в студії, і вам, шановні телеглядачі, переглянути. От у нас дітки є такі дуже хороші діти, у нас всі хороші діти, діти у нас всі хороші, але от з останньої програми, тільки ну, вони у нас з'явилися в нашій програмі, це Жанна і Володя, вони брат і сестричка. Вони дуже потребують вашої допомоги. І, будь ласка, давайте подивимось на них. Ми згадаємо, як ми з ними спілкувалися, а ви, можливо, замислитесь над тим, що ці діти чекають саме на вас. Розкажи мені, пожалуйста, що ти любиш робити і що любить робити Вова? Не люблю рисувати, грати як конструктора. Так. А що більше? Строїти з конструктора щось чи рисувати? Строїти з конструктора. Что ты построила самое-самое большое? И для кого? Из конструктора. Наверное, дом для кукол. Вот я так думаю. Да? Да. А расскажи мне, пожалуйста, о Володе, о Вове. Вот какой он? Какой у него характер? Как он себя ведет? Хорошо. Хорошо. А характер у него какой? Он добрый? Да. А веселый? Да. Тебе с ним интересно? Да. А у тебя в руках что? Ёжик. Ёжик. Так. А кого из животных ты любишь? Ёжиков. Так. И зайчиков. Отлично. А где ты встречалась с ёжиками и зайчиком? Ну, я еще не видела, но я и знаю. Ага. Нет, ну, наверное, видела же в мультфильмах, правильно? Вот поэтому они тебе и нравятся. Ёжики добрые, самостоятельные, да? А зайцы какие? Прыгают. Прыгают, так. И еще, зайцы, наверное, смелые. Как ты думаешь, смелые зайцы? Да. А кто из животных смелее всех? Мы. Я думаю, лев. Он большой, да, такой большой-большой. Да. А вот ты смелая девочка? Да. А все-таки, может быть, есть что-то, чего ты боишься? Темноты боишься? Да, когда меня пугают. Когда тебя пугают, а кто же тебя пугает? Друзья, подружки? Да. Да? Да. А Вова чего боится? Ничего. Ничего Вова не боится. Правильно, Вова смелый парень. Жанна и Вова – братик и сестричка. Они очень общительные детки, талантливые. И нам бы очень хотелось, чтобы они попали в очень хорошую семью, в которой бы они могли себя проявить, раскрыть свои таланты. Жанна очень хорошо рисует, учит стихи. Вова любит очень подвижные игры. Футбол – это для него все. Ось така в нас дітлашня. Подивилися, побачили. Тепер, можливо, виникли якісь думки, які ви втілите в життя найближчим часом. А я хочу сказати, що лише за 10 місяців, вже так, листопад, у нас вийшло 50 програм. Дітей було трохи більше, тому що от Вова і Жанна – це братик і сестричка, але це не тільки, так? Завжди може родинні би, групи, да, бувають. Завжди родинні групи, і троє, можливо, і четверо, і п'ятеро, і шестеро можуть бути. І це велике щастя для батьків, які знаходять в собі сили і бажання саме от
стільки щастя забрати. Про це розкаже Ірина Євгенівна. А у нас от за ці 10 місяців пішло до родин 20 дітей. Можливо, комусь здається, що це невелика цифра, так, 20 дітей всього лише, але це велике щастя, тому що дійсно ми долучилися до долі 20 дітей, які зараз знаходяться у сім'ях. І ми цим пишаємося. Продовжуємо далі. Дійсно, Вова, Жанна, ну це так стандарт, так? Це двійко дітей, це нормальне, братик і сестричка. Є більше дітей, і їх також забирають до сімей і радіють з того, що от стільки сонечок з'являється. А скільки найбільше от забирали з одного разу? Да, звісно, що хочу сказати, у нас що... У нас 5 з програмою в минулому році. Хочеться сказати, що по двоє дітей дуже рідко усиновлюю ще буквально 2 роки тому. Але в цьому році у нас вже 12 сімей отримали, 12 дітей потрапили, 12 родинних груп потрапили до сімей. І звісно, що це для нас був такий великий показник. Але ще більший показник – це було, коли родинна група з 3 дітей потрапила до 2 сімей. Тобто 2 сім'ї взяли 2 родинні групи з 3 дітей. І звісно, що це для нас стала така сенсація в Миколаївській області. Це саме Миколаївська родина взяла до себе таких дітей. І діти на даний час в сімейному оточенні дуже щасливі і охоплені у любов'ю і заботою тих батьків. А от такі великі родинні групи. От у нас 5 дітлахів, і все це були хлопці, до речі, різного віку. Вони пішли до будинку сімейного типу, дитячого будинку сімейного типу. На усиновлення. А чому? Чим мотивують, що от на усиновлення стільки дітей не можуть брати, не хочуть брати? Ну, по-перше, якось... я так вважаю, що батьки бояться взяти зразу так, до відповідальності таку кількість дітей. Адже це відповідальність дуже висока. Дійсно, у нас є усиновлювачі, які першу одну дитину усиновили і через декілька років приходять за іншою. Кажуть, давайте нам ще. Ми цей вагар взяли на себе, ми вже знаємо, які бувають проблеми, ми з ними зможемо справитись і хочемо ще одній дитині подарувати такий сімейний затишок. І звісно, що ми допомагаємо цим батькам знайти ту дитину, яка їм на даний час потрібна. От зараз логічно поговорити саме про такі сім'ї і про дитячі будинки сімейного типу, тому що це... Також сім'я, і в подальшому ми трохи пізніше подивимося сюжет про День усиновлювача, там, де зібралися родини різні, і ті, які усиновили дітей, і ті, які є офіційно є будинками, сімейними будинками, дитячими сімейними будинками, і ті, які є прийомними сім'ями, але всі вони кажуть, ми сім'я. Офіційно так, ми на папері десь там записані, що ми сімейний будинок, але все ж таки ми сім'я в першу чергу. І ось... Наскільки, от який, можливо, найстарший дитячий будинок сімейного типу є в нашій області? От скільки років одна сім'я, вона взяла на себе відповідальність за виховання, за дарування щастя дітям і виконує ці свої обов'язки із задоволенням? Так, є у нас такі ще дитячі будинки сімейного типу, які були перші створені ще в 1997, потім в 2002 році. Вони набували нових значень, скажімо так. Піонерами були, да. Так, цього руху. І тому, звісно, що там дітей вже дуже багато побувало. Звісно, дехто виходив в зв'язку з повноліттям або з одруженням. Навіть у нас такі були дитячі будинки сімейного типу, які видавали замість дівчаток, і звісно, що вони устраювались своє нову сім'ю і тісно приходять постійно до батьків-вихователів, дякують їм за ту підтримку в житті, які надали ці батьки. І скажімо так, оскільки законодавство у нас про типові прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу були прийняті 10 років тому, тому більше активно створюватись прийомні сім'ї почали саме з 2006-2008 року. Тому не можна виділити когось раніше, когось пізніше. Адже у нас ще бувають такі випадки, коли сім'я спочатку була прийомною сім'єю, а потім
або дооблаштували своє житлове приміщення для створення дитячого будинку сімейного типу. І на базі вже прийомної сім'ї відкрили свій дитячий будинок сімейного типу. Ну, в зв'язку з тим хочу згадати, от на прикладі, так, що діти виходять заміж або ж одружуються, і потім все одне залишається в родині. От сім'я Дудаєвих у Первомайську, там величезна родина, там вже діти, там вже є онуки, і оці онуки, вони кажуть, вони наші. І дівчата, і хлопці, вони нікуди не уходять. Вони вселяться окремо, так, у кожного своє життя, доросле. Вони навчаються, вони отримують професію, вони будують свою кар'єру, вони народжують своїх дітей, але все ж таки вони підтримують зв'язок. Так, кожної суботи, своїм. Кожної неділі, навіть і ті, хто живе у Миколаєві, Одесі, там багато так по Україні дітей, яких виховали саме Дудаєви, вони збираються. Вони збираються обов'язково, вони підтримують зв'язки, і це дійсно така от красива, добра, дружня родина, така, яка має бути. І, на жаль, в кровних родинах, так, на жаль, не завжди ми бачимо саме от такий міцний і тісний зв'язок. І це, з одного боку, дуже, дуже прикро, а з іншого боку, от такі міцні стосунки, вони приклад для нас усіх. Щоб привід замислитися, що нам також потрібно так, і для у нас для цього є все, нам нічого не перешкоджає, і нам нічого не потрібно долати, ніяких проблем. Тим більше для... держава підтримує такі сім'ї, так. І на утримання дітей дається немала сума коштів. Крім того, і батьки-вихователі, і прийомні батьки, вони ще отримують, скажімо так, мізерну, але заробітну платню. Крім того, і соціальні працівники, і служби у справах дітей постійно підтримують ці сім'ї, допомагають у подоланні тих негативних, скажімо так, трєній з ребенком в самому початку перебування в цієї сім'ї. Тому не треба боятися, а звертайтесь, будь ласка, як до служби у справах дітей, так і до центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, для створення таких прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу. Адже нас ще є дуже багато гарних дітей, які потребують сімейного затишку. Так. І дивіться програму «Шукаю батьків» кожного вівторка о 20:45. Будь ласка, там ви побачите дітей, які дійсно потребують нашої з вами допомоги. А я хочу продовжити тим, що сім'ї, вони також обмінюються досвідом своїм, вони спілкуються. І не тільки для того, щоб обмінятися досвідом, а просто для того, щоб поспілкуватися, щоб побачити, як у кого, потоваришувати і разом, можливо, якщо вони живуть неподалік один від одного, разом якісь свята влаштовувати, якось час, так, відпочинок, так, дуже відпочинок, так, їздять на відпочинок, спільний. Так, спільний, і не тільки їздять, а просто так. Десь на природу. І один з таких от варіантів спілкування сімей, у яких є прийомні діти, діти, які знаходяться на вихованні або ж на піклуванні, є свята, які вже кілька років поспіль організовує службу у справах дітей Миколаївська облдержадміністрація, соціальні служби. Це все відбувається один раз на рік на День усиновлювача і другий раз на рік – це 1 червня на День захисту дітей. Це великі такі дуже свята, вони дуже цікаві, тому що всі демонструють все, що тільки можуть. Саме таке найкраще, що є у кожній родині. І давайте подивимось, як святкували в цьому році День усиновлювача, а потім будемо говорити про те, як це відбувається вже в других варіантах. До Миколаївського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей сьогодні на свято приїхали вихованці та педагоги з аналогічних центрів районів нашої області, а також сім'ї. Батьки, які знайшли в собі сили і волю подарувати тепло своїх сердець дітям, які були позбавлені батьківського піклування. А також діти, які знайшли свою родину, дорослих, які будуть їх любити все життя і ніколи не зрадять. Творчі майстер-класи, виставка, розваги, концерт і сімейний перегляд мультфільму в сучасному кінотеатрі. Програма цьогорічного свята.
Місце проведення було обрано не випадково, адже діти, які залишаються без опіки рідних батьків, спочатку потрапляють саме до центрів соціально-психологічної реабілітації. І вже звідси починається їх шлях до нових родин. Саме ці діти потребують і усиновлення, і опіки з боку держави, і опіки з боку тих батьків, які виявили бажання взяти до себе в родину. На даний час у нас на території Миколаївської області функціонує 35 дитячих будинків сімейного типу та 180 прийомних сімей, в яких виховуються майже 560 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На святі я зустрілася з сім'єю Гнатишиних зі Снігурівки. А познайомилися ми ще 7 років тому, коли Алла та Юрій навчалися у школі батьківства. Саме тоді розпочався їх шлях до великої родини. Ми поповнились. У нас було всього 3, тепер у нас 10. А що ще змінилося? Ну, во-первых, ми вийшли в реалії цього всього, тепер ми не такі, як були раніше. У нас була романтика, ми були такі, як первокласники в перший клас йдуть. А тепер ми вже більш опитні. Ну, звісно, ми щасливі. Говорять, що скільки дітей? От, говорю, діти, ого, то ти такий багатий. Люди говорять навіть, я багатий, хорошо. Мне очень нравится в этой семье. Я очень благодарен родителям за то, что они помогли мне и помогают мне дальше развиваться и дают мне надежду на хорошее и большое будущее. Знаете, есть такое выражение «отличник жизни, отличник в учебе». Не обязательно отличник в учебе, чтобы отличник в жизни, чтобы все было хорошо у них. Волнуемся, сейчас старшие подрастают, там, женитьба, хлопцы, работа. Учеба, знаете, так само. То есть, как бы, чтобы все у них было хорошо. Наши старшие, все хотят тоже детские дома семейного типа, после нас. У нас 3 кровных и вот 2 больших, говорят, мы тоже будем детей брать. Это шанс, как бы, ну, не то, что дать кому-то жизнь, а помочь кому-то в жизни, ну, дальше устроить кого-то, помочь ему. Шанс что-то сделать в этом мире. Всім батькам, які завітали на свято, були вручені грамоти облдержадміністрації. За нагородами родини виходили повним складом, адже їх досягнення спільні всієї сім'ї. Після офіційної частини дітлашня із задоволенням демонструвала свої творчі таланти. Если свалится счастье, подели его на части и раздайся друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб лечить тебе солнце или звезды. День усиновлювача наша країна святкує лише раз на рік. Але величезна робота над тим, щоб кожна дитина, яка позбавлена турботи рідних, виховувалася в родинному колі, триває постійно. Адже всі, хто до неї причетний, від усього серця бажають. Очень хочется, чтобы все были здоровы, чтобы семьи были большими, чтобы душа в семье всегда была. И никогда в жизни, чтобы никогда дети не терялись, не болели. И не было им так тяжело, что пришлось уйти из семьи. Що ж, побажаємо і ми, приєднаємось до цих прекрасних слів, які сказала Світлана Миколаївна. І, до речі, свято на базі саме нашого Миколаївського центру, воно вперше проводилося. Вперше, так? І не просто так ми взяли цей заклад. Раніше ми і на базі дитячого будинку сімейного типу робили такі заходи, та й на території інших закладів, але в цьому році ми саме захотіли привернути увагу до цих центрів соціально-психологічної реабілітації, адже там діти, які і потребують усиновлення, і, звісно, що ми хочемо, щоб кожна дитина знайшла своїх батьків. І, звісно, що є ті діти, які не можуть бути усиновлені, але все ж таки вони потребують сімейного затишку. Тому ми були налаштовані на популяризацію саме прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. Ну,
і звісно, що якщо батьки побачать своїх дітей, то візьмуться за розум і виправлять ту ситуацію, яка склалась у них на даний час в сім'ї, і заберуть своїх дітей. Дійсно, такі випадки є, і коли родина потрапляє у такий форс-мажор, скажімо так, коли вилучили вже дитину, повірте, от за 5 років ми бачили такі випадки, коли батьки, скажімо так, от просто бралися за голову, брали себе в руки і виправляли те становище. Тим більше, що служба, і всі служби, і соціальні, і у справах дітей, вони всіляко підтримують таких батьків, які все ж таки хочуть зберегти родину. І у нас ще з'явилися діти, так, які потребують також батьківського піклування, які залишилися без нього вже волею, скажімо так, недолі, а тим, що відбувається волею нашої політики, на жаль. Це діти з зони антитерористичної операції. В нашій області такі діти є. Що з ними, як вони, скільки їх? Велику підтримку, звісно, що держава дає тим сім'ям, які переселилися, і сім'ям, звісно, що з дітьми. Але, звісно, що є і діти-сироти, які прибули саме з тих територій. У нас біля 6 сімей – це сімей опікунів-піклувальників, які приїхали з 9 дітьми з Луганської області, і 8 сімей з Донецької області, які приїхали з 7 дітьми. З 8 дітьми, вибачаюсь. Крім того, на жаль, приїхали такі діти, які без батьків. І, звісно, що з боку держави внесено були в законодавчі акти відповідні зміни, щоб надати і цим дітям статус. По луганським дітям з Луганської області вже 5 статусів надано на цей час. І по донецьким також надано 3 статуси. Крім того, зараз щодо однієї дитини вирішується питання в наданні статуса, адже у неї нема жодного документа. Поновлюються документи, вирішується, де знаходяться батьків. І, на жаль, у нас є такі діти. Але ми їх підтримуємо. Якщо вам стало відомо щось про таких дітей, які прибули з зони антитерористичної операції, повідомляєте обов'язково службу справ дітей для відповідної підтримки. У нас є ще телефони, так, я прошу вивести їх на екран, це телефони гарячої лінії. Ми планували їх озвучити наприкінці програми, але якщо все ж таки ми вже говоримо про надання інформації, будь ласка, дайте нам ці телефони, це телефони гарячої лінії, можна телефонувати не лише про те, що вам стало відомо, про дітей, які прибули з зони антитерористичної операції, а будь-з якими питаннями, інформацією, і обов'язково там буде відповідь, там вислухають, там спрямують туди, коли потрібно, так, і навіть якщо питання не зовсім стосується, так, можливо, якоїсь ситуації, але пов'язане з дітьми, обов'язково розберуться і обов'язково допоможуть. Продовжуємо далі, давайте тепер поговоримо саме про форми сімейного виховання, тому що усиновлення – це вже ми всі знаємо, що це найвища форма, це пріоритет, але все ж таки є і інші варіанти, коли можемо ми допомогти дитині, яка була позбавлена батьківського піклування, і це також дуже хороші варіанти, і це щастя для родини, для дитини. Після усиновлення, звісно, що пріоритетною є форма така, як опіка. Але ми більше за все звертаємо увагу, що опіка, піклування призначається більше серед родичів. І на даний час готується законопроєкт щодо внесення змін в відповідні постанови, що саме тільки родинні стосунки, якщо є між дитиною і майбутнім опікуном, тільки таким людям будуть надаватись опіка або піклування. Але все ж таки у нас на даний час є люди, які бажають, громадяни, які бажають все ж таки взяти під опіку собі дитину. І таких немало. І протягом цього року 261 дитина у нас була влаштована під в таку форму, як опіка-піклування. А чим от відрізняється опіка і піклування? Майже однаково звучить, але все ж таки є відмінності. Опіка назначається дітям до 14 років, а піклування вже старшим з 15 років назначається. До речі, ті дітки, і у нас в програмі вони також з'являються досить часто, і це чудові діти, як я завжди кажу, що якщо є ідеальні підлітки, то вони у нас.
Ну, так трапляються. Вони у нас. От ми з ними зустрічаємось саме у дитячих закладах. Яка тенденція взяття до сім'ї саме цих дітей? Тому що все ж таки є якісь такі, ну, пересторога у батьків. Чого я візьму там 15-річну дитину? Це вже перехідний вік. Це по-перше, це вже сформована особистість, якою не можна вже нічого так спрямувати її якось так, як хочуть батьки. Але все ж таки це, ну, міф, мені так здається, тому що якщо ми спілкувалися з тими, хто все ж таки не побоявся, вони кажуть, ні, все нормально, у нас все добре. Звісно, що міф, але все ж таки у нас як і серед усиновлювачів, так і серед прийомних батьків, батьків-вихователів, вони хочуть все ж таки поменше взяти дитину, щоб почати спочатку, щоб вона не була настільки травмована, як вже це буває з дітьми старшого віку, адже вони бачать і сімейні негаразди, і заклади, скажімо так, інтернатного типу, в яких їм зовсім не хочеться інколи бути, оскільки кожна дитина все ж таки хоче любов, ласку серед батьків, взяти від батьків. І якщо взяти статистику, то серед усиновлювачів дійсно хочуть взяти до себе в сім'ю дітей до 5, а то й 10 років. На даний час у нас є такі, які і до 10 років хочуть взяти. І якщо взяти по усиновленим дітям, то майже однаково по 20 дітей було усиновлено дітей до року, від року до 3 років і від 3 до 5. А дітей, які були усиновлені віком від 6 до 10, 12 таких дітей. Адже, скоріше за все, це більш сімейні групи були, коли одна дитина маленька, а інша до 10 років. І, звісно, що і прийомні батьки, і дитячі будинки сімейного типу також налаштовані на те, щоб взяти маленьку дитину. Але все ж таки будь-яка дитина потребує цього затишку. І ті сім'ї, які вже взяли собі дитину і поспілкувались, і пожили разом, вони потім приходять і кажуть, що да, давайте нам більших дітей, як, наприклад, ця сім'я Гнатишиних. Вони не бояться, у них всі хлопчики, одна дівчинка. Вони не бояться ще брати хлопчиків. І вони кажуть, що якщо у нас вийдуть і звільняться місця, то ми обов'язково ще хочемо двох хлопчиків. Вже була така, скажімо так, негласна у нас розмова. Так. Дійсно, тому що, ну, це такий вік, от 14-15 років, 13-16, що це дитина, яка от, ну, ще можна порівняти, як пташеня, яке вже от на порозі того гніздечка, так, от перед ним великий світ, і от саме батьки його відкривають. І, ну, звісно, от, що вікові особливості дитини, вони дають про себе знати. І ті батьки, які не бояться от відкрити саме от ці вікові категорії, оцей світ, вони щасливі, вони цим діляться. І не тільки Гнатишини, у нас є ще багато сімей, які саме от беруть таких дітей, і вони просто, ну, вже не уявляють свого життя саме без таких дітей, так саме такого віку, тому що з ними, вони, як вони кажуть, з ними цікаво. Так. А ще краще брати в парі, так, коли один одному підліт і допомагають, і спілкуються, і, по-перше, це допомога і батькам. Це не треба вчити чомусь новому. Це вже діти, які знають, що вони хочуть від цього життя. А якщо не знають, то їм можна допомогти знайти свою, скажімо так, ланку в цьому житті. От сім'я Ткачишина, сім'я Коваленко, так вони так і робили. У них були такі ситуації, коли от по двоє було. І це не брат і сестра, чи сестра і сестра, ні. Це були різні діти, але все ж таки от не по двоє і дуже зараз щасливі і успішні. І була прийомна сім'я, де одна жінка вирішила допомогти дівчинці, вже підлітку дівчинки. Вона взяла собі 15-річну дівчину. Дуже важку, скажімо так. Це був важкий такий підліток, який могла і висказати своє недовольстві родителям і взагалі на мала все, на все свою думку, звісно, свій погляд.
Але вони знайшли дуже добрі стосунки, спільну мову з цією дівчинкою, і через деякий час ця жінка, і, звісно, що ця дитина, вони захотіли взяти ще, умови дозволяли, все дозволяли, і захотіли взяти ще собі одну подружку. І у них такий на даний час дуже добра, прийомна сім'я, яка працює вже на здобуття професії цими дітьми, і, звісно, що... Поки що все гаразд. Величезна шана цій жінці, тому що не відмовитися після того, як дитина от проявляє от такі свої якості, ну, дуже складно, тому що, ну, що, ну, так трапилося, не можу я, так, але все ж таки вона так не зробила. Крім того, прийомні на території сім'ї. Миколаївської області є ще прийомні сім'ї, де виховує один батько дітей, ну, з будь-яких причин. Це і саме виявлення цих чоловіків, але і так трапляється, що вмирають другі половини і покидати цих дітей також вони відмовилися. Звісно, що підтримуються постійно і велика шана цим батькам. Прийомні сім'ї, що це за сім'я? Прийомна сім'я – це сім'я особа або подружжя, яке можуть взяти собі на виховання від однієї до чотирьох дітей. А вже дитячі будинки сімейного типу – це від 5 і до 10 сімей, ну, включаючи, звісно, ще рідних. Звісно, що якщо є велика родинна група, коли залишаються діти по 6-5 дітей і іншої форми, як створення дитячого будинку сімейного типу, просто нема. І, звісно, що ми постійно громадськість закликаємо для того, щоб створювали і не боялися. Спочатку, може бути, дійсно потрібно створити прийомну сім'ю, взяти, попробувати, хоча у вас може і умови, наприклад, житлова площа дуже велика і можна взяти зразу багато дітей. Але це спочатку, да, я всім рекомендую, спочатку потреба спробувати, що це таке і з чим його їдять, як то кажуть. А потім вже йти на такий шаг, як створення дитячого будинку сімейного типу. Ще такий нюанс, коли опіка-піклування, коли прийомна сім'я, коли дитячий будинок сімейного типу, це грошова допомога на кожну дитину, так? А у випадку з батьками-вихователями в дитячому будинку сімейного типу, це ще і зарплатня. Усиновлення – це вже ваша дитина. Це ваша дитина, вона наслідує все, що у вас є, і на неї держава вже не платить грошову допомогу. Ну, це так окремо, але все ж таки наразі сьогодні... При влаштуванні, при усиновленні. При влаштуванні, так, одноразова допомога, одноразово. А потім вже при народженні дитини. Так, а це вже родина. Грошова допомога на кожну дитину, скільки вона складає зараз, і яка заробітна плата у батьків-вихователів. Так, важливо, залишилось тому, 2 прожиткових мінімум на кожну дитину, і 35% складає заробітна платня. Все залежить від кількості дітей, звісно. Так. І ще можна працювати, і так далі, і так далі, і так далі. 2 хвилини у нас залишається. Давайте поговоримо про саме надання інформації, про от гарячі лінії, які існують, що, яку консультацію можна там отримати, тому що ми сказали з будь-якого питання, але все ж таки краще знати саме з яким питанням можна зателефонувати, з якою інформацією і що отримати у відповідь. Ну, по-перше, якщо щось трапляється з дитиною, але або ви бачите, що десь батьки ухиляються від своїх батьківських обов'язків, або дитина залишилася одна на вулиці, або закрита навіть дома в квартирі. Крім того, якщо порушуються будь-які права дитини, чи стало відомо про жорстоке відношення до неї, або насильство якесь, яке сталося з дитиною, ми завжди готові вислухати і допомогти цій дитині. Будь ласка, крім того, номера телефонів я прошу вивести на екран. Саме так, ми їх бачимо. Будь ласка, десь занотуйте собі. Так, і крім того, звісно, що якщо потрібна підтримка родині, якісь є стосунки не дуже добрі з дитиною, і на початковому рівні це дуже можна добре виправити, якщо попрацює з цією дитиною психолог. Ми завжди відкриті двері у нас в центрах соціально-психологічної реабілітації, де діти можуть отримати психологічну і будь-які види допомог. І, звісно, що якщо до вас
оскільки ми обласна служба у справах дітей, в районних службах у справах дітей віднеслись з неповагою, то також ми приймаємо такі дзвінки, щоб допомогти і розказати, правомірно зроблено. Частіше буває, що неправомірно вилучили нас дітей з сім'ї. Коли ми починаємо з'ясовувати обставини, так, то все ж найчастіше це було правомірно. Адже вилучити дитину з сім'ї – це такий не маленький шаг. Це дуже багато треба зробити для того, щоб вилучити дитину з сім'ї. Дякую, дуже, на жаль, так, на жаль, у нас вже наш час залишився, ви хотіли подякувати. Да, так, вам, по-перше, подякувати за те, що ви постійно підтримуєте наших дітей. Відеозйомки просто чудові і дітям дуже подобається. Стають в чергу навіть ті, які не мають статусу. Так, всі це хотять... підтверджую, тому що коли ми приїздимо, то завжди знаходиться одна, дві, три дитини, які підходять і кажуть, коли мене? Да. Ну, я кажу, ну я от, теж хочу хорошу родину. Ми приїдемо ще раз і ще раз, і ми обов'язково ми не будемо припиняти приїздити, і будемо спілкуватися, і дійсно ви все будете це бачити. І якщо у вас є така думка, є таке бажання всиновити дитину, просто допомогти їй, дивіться наші програми, звертайтеся до служби у справах дітей, плекайте цю надію, плекайте цю мрію і втілюйте її в життя. Я ж прощаюся з вами, до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.